заяскравіла святковими барвами в Закарпатському екоцентрі виставка дитячих робіт. Вже традиційно на ній представлені вироби у двох напрямках – новорічна композиція та український сувенір. На виставці милує око понад 500 експонатів, що майже вдвічі більше, ніж попередні роки. Взяли участь у виставці 13 районів школи міста Ужгорода, юнати Закарпатського обласного еколого-натуристичного центру та філій. Свої дивовироби школярі області виготовляли із природного матеріалу. Звичайно, використовували бісер, дощик, пінопласт, стрічки та різне декоративне оздоблення. Також юнати створювали зимових казкових героїв з побутових відходів та старих речей. Я на новорічну виставку зробила сніговика. Він зроблений з старого плаття. Так, шапочка його зроблена із майонезу, відерце таке. Очі я зробила із пуговиць. Шарф в'язаний, я його зв'язала. Гудзики зроблені з бутилки кришечок. Я його наповнила поліетиленовими кульками. І ще я зробила мітлу, яка складається з палки і з верхньої частини бутилки. Новорічно-різдвяні роботи представлені в таких номінаціях, як стилізована ялинка, новорічний букет, композиція, віночок, картина, колаж і подарунок. Всі оригінальні та тематично неперевершені, тому журі складно було обрати найкращих, які представлятимуть Закарпаття на всеукраїнській виставці в Київському національному екоцентрі. Роботи визначалися за такими критеріями, як оригінальність, актуальність новорічній тематиці, важкість техніки виконання робіт. Зокрема, кращими роботами відзначилися такі райони, як Тячівський, Мукачівський, Хуський район. Місто Ужгород, школа, дуже багато діток представили роботи на виставку. Вони минулого року ще не брали так активну участь, а цього року вже взяли. Оглядаючи виставку, святковий настрій створюють композиції з півнем. Адже 2017-й – саме його рік. Відрадно те, що з року в рік збільшується не лише кількість робіт, а й покращується їх змістове наповнення. Особлива роль, звичайно, відводиться збереженню вічнозеленої красуні. Ми, діти, вже більш свідомо надаємо перевагу штучній ялинці або ж створенню новорічно-різдвяних композицій. Експонати, які представлені на нашу виставку, показують, наскільки свідомо підходять люди уже до збереження довкілля. Я вважаю, що цьогорічна виставка надзвичайно вдалася. Вдячний я всім освітянам, які взяли участь. І думаю, що багато школярів, адже і канікулярний буде період, будуть відвідувати і робити для себе помітки, як би самим зробити радість для батьків, для себе, а головне – берегти довкілля. Підтримуючи природоохоронну акцію «Збережи ялинку», ляльковий театр «Екознайки» підготував новорічну казку. Зустрілись перед Новим роком котик та песик. Привіт, котику! Привіт, песику! А чи знаєш, котику, ти, що скоро свято? Знаю, що наближається Новий рік. М'яу! Я чув, що до цього свята особливо потрібна ялинка. Так,
Нового року без ялинки не буває. Та де ж ми її візьмемо? Я бачив у лісі таку красуню, пишну, зелену. Ходімо швидше до лісу. Зрубаємо ялинку. Принесемо додому. Прикрасимо цукерками, печивом, а на верхівку повісимо велику кісточку. Що ти? На ялинку вишить тільки іграшки. Ось такі. Які ж вони гарні. Їх є багато. І всі такі різноманітні. Бери сокиру і пилку. Ходімо швиденько до лісу по ялинку. Нам до лісу треба йти, щоб ялинку там знайти. Виберемо струнку зелену і додому принесемо. Дивись, яка красуня. А ця ще краща. Важко вибрати. Зрубаємо ось цю. Стійте, не рубайте. Чому не можна рубати? Розумієш, зайчику, нам дуже потрібна ялинка. Ми її прикрасимо печивом, цукерками, іграшками. Без ялинки свята не відбудеться. Ой, нещасні звірі всі. Зайчику, не плач, подивися, скільки багато в лісі ялинок. А ми зрубаємо одну однісіньку, найменшу. Та не можна зрубати ялинки. Ялинка – окраса лісу. Подивіться, яка цікава в неї хвоя. А шишки – довгасті, бурі, блискучі. А й справді, яка красива шишка, схожа на рибку. І на їжачка. А ще й на цукерку. І на тістечко. Взимку у наші ліси прилітають шишкарі. Вони живляться насінням шишок. Бачив я цих пташок. У них дзьоб схожий на щипці. Таким дзьобом легко виймати насіння з шишок. А зрубаєте ялинку, шишкарі будуть голодні. А ще знаєте, 12 років ялинка росте, щоб стати дорослою. В лісі лісівники визначають, яку необхідно зрубати. Потім лісоруби зрубають і відправляють на деревообробне підприємство. З деревини виготовляють музичні інструменти – фанеру, папір. А на вирубаних ділянках саджають молоді хвойні деревцята. Нехай підростають. Коли так, не буду рубати ялинку. Нехай підростає. А що ми вдома скажемо? Як Новий рік зустрінемо? Я подарую вам гілочку від ялинки. У вас буде пахнути хвою в будинку. Вона буде нагадувати про ліс. Її можна прикрасити. Треба тільки подумати, як. Я поставлю гілочку у воду і повішу на неї найкрасивішу іграшку. А я прикрашу сріблястим дощиком. Дякуємо тобі, зайчику, за науку. До побачення. Щасливо вам, звірятам, зустріти Новий рік. Не рубай ялинку, збережи ялинку. Хай пташки співають в її вітах дзвінку. Хай маленька білка тут гризе горішки. А вухастий зайчик відпочине трішки. Не рубай ялинку, бережи ялинку. Юнати вирішили допомогти песикові та котикові прикрасити ялинку і запросили до себе на майстер-клас з виготовлення новорічних кульок. Спочатку з використаного пластику необхідно вирізати кільця шириною до 2 см. Потім на цьому колечкові беремо двосторонній скотч. Приліпляємо всередині, відліпляємо білу, потім згинаємо, знаходимо серединку на протилежній стороні і тут теж ліпимо двосторонній скотч. Знову відкриваємо, беремо слідуючу детальку колечко, приліпляємо одну з одною. Притискаємо. Сюди знову посередині вставляємо скотч двосторонній. Від'єднуємо білу частинку. І знову вставляємо уже третю детальку колечко. І пальчиками гарно притискаємо. Це добре робиться, тому що можна відірвати,
відрегулювати, подивитися, де серединка. Можна зігнути, бо пластик у нас податливий. Прозорі смужки зафарбовуються в будь-який колір. Тут дитячій уяві немає меж. Потім, коли кулька готова, ми її можемо задекорувати. Якщо зробити більше колечок нарізати, тоді вона буде густіша, красивіша. Якщо взяти так зігнути до середини, тоді у нас вийде ось така квіточка. Гарна, яку цю задекорували ми за допомогою декоративних гарних кришечок. Під час майстер-класу юнати використовували навіть пляшки з-під гірчиці та кефіру. Я зробила свою іграшку із банки з-під кефіру, і вона мені дуже подобається. Певно, я з радістю повішу її на свою святкову ялинку. Ось це, бачите, із відра, а це із відра великого, з кришки, з 5-літрового. І ще дуже гарно в мене є. Ось дивіться, то дивіться, що оця зробить. З відра. Із відра, кого дома ремонти, ось той може її собі це дозволити. Окрім кульок, з пластику можна виготовити і казкових сніговичків. Зроблено з олії, 3-літрової, а це із 2-літрової. І знизу шапочка. Цікаво, це дуже гарно повісити у вас вдома, у дворі, якщо є в когось прибудинкова гарна ялиночка. Або навіть на вході повісити. Перевага цих ялинкових прикрас в тому, що вони не б'ються, тільки до морозу і не потребують фінансових затрат. А головне, пластиковим непотребом ми, діти, не захаращуємо довкілля.